головна тема дня не лише у світі, але й у Виноградові, це те, що Ісландія вибила Англію. Як ви думаєте, як це сталося? Це нормально чи не дуже, що острівна країна невеличка вибиває фактично праматір світового футболу Англію? Мої співбесідники Олександр Толт, Іван Стойка, будь ласка. Олександр, що думаєш з цього приводу? Що думати? Вже як практика показує, що у нас деякі команди виходять і перемагають не ті, які більш технічні, а у яких більше бажання виграти. Наразі цей чемпіонат Європи, він непередбачуваний якийсь. Тому що на ставки, на яких клали, ті вже команди випали. А стосовно тої гри, що Англія... Ісландія, вони показали, дійсно, показали характер, показали, що вони можуть це бороти. Зараз треба показувати не лише техніку, а й бажання до перемоги. Вони показали до останнього, вони билися за кожен клаптик поля. Так що там, я б не казав, що да, сенсація є, тому що як-не-як Англія, то один із лідерів чемпіонату. Але зараз я вам скажу, що техніки то мало наразі. Бажання перемогло техніку. Іван, да. Юрійович, ти що думаєш? Абсолютно нормально, абсолютно закономірно. Спорт є спорт, як кажуть, м'яч круглий, але разом з тим рівень світового футболу десь вийшов і нівелювався десь на певному рівні. От зараз ми не бачимо таких зірок, які би, скажімо, сильно відрізнялися від усіх футболістів. Команди більш-менш рівні і достатньо сильно підготовлені. Щодо Ісландії, так там не можна сказати, що це команда якась дворова, хоч там 300 тисяч населення. Всі ці гравці грають у великих провідних клубах європейських і світових, так що хоча не такі вони прості. Там. Не так давно, ще кажуть, так. Там вони листоносами так робили, аматори фактично. Ну, то було років 15-20 тому, коли Ісландія взялася за цей напрямок спортивний і почала будувати стадіони в себе, там серед вулканів. От і таким чином добилася високої майстерності. Підготовка до чемпіонату почалася з того, що ссора була між командами «Динамо» і «Шахтаря». Тобто клімат вже у команді, у збірні, той переможного не було клімата того, який би треба, щоб у них був у команді. Це раз. На мою особисту думку, я думаю, що сам тренер, він зробив помилочку, тому що як казали в інтернеті, як казали на телебаченні, що Ярмоленко, він із Степаненком, вони помирилися, там вже все нормально у них, але, наскільки мені відомо, там у них мира не було. Тобто команда чому не показала ігру, чому не показала результат? Тому що вони грали кожен за себе. Не було клімата, команди як такої, да? Не було бажання перемогти, і тому не було такого. Це одно. Стосовно вболівальників, як мій колега приїхав, він був на гру Україна-Ірландія, та каже, що дійсно вони нічого не організували для того, аби піддержати команду так, як підтримують другі країни. Тобто можна було взяти з фан-зонів, організувати з динамовської, шахтьорівської фан-зоні, і вони, щоб то було вболівальники, як одно би було як на стадіоні, ціле, як так. Одне ціло. А вболівальники так само були на стадіоні, ті собі, так само, як футболісти на стадіоні, розумієте? Тот собі грав. І такий, як вони показали футбол, я б казав антифутбол, антирекорд, тому що Україна за часи вільної України ще така гра, така збірна у нас ще ніколи не було. Так що я думаю, що зустрічати їх там не було за що. Не було. Ну, ви розумієте, на мою думку, моє особисто, ще коли пан президент подарив їм іменні пістолети, то вже була ошибка.
Ну, як можна футболістам... Війна в Україні. Як можна було футболістам дарити мені... За що їм дарити мені пістолети, розумієте? Ну, у нас не футболісти, у нас у збірні, у нас зірки, розумієте? Які, я думаю, що я на себе візьму відповідальність сказати одне, що половина з них за Україну не вболівають. І тим паче вони, половина з них за Україну грати не хотіли. Іван Юрійович, я тебе своїм подарував. Наші вболівальники, звичайно, зустрічали би нашу збірну у Борисполі з оваціями і так далі, якби наша збірна показала гру. Якби навіть програла, хай би програла так, як Угорщина, з великим рахунком, але показала дійсно той характер, то бажання перемоги. І виклалася наповну. Але ж вона і перемогла. Австрію перемогла. З Португалією 3-3. Остання гра то була не гра, то було побиття. Таке враження, що ми просто вийшли прогулятися туди в Європу, подивитися там достопримічательності і повернутися. Ну це, звичайно, вже досягнення, що все-таки попали на чемпіонат, але цього дуже замало. Такі країни, про яких ми не чули у великому футболі, зараз за Девітон, і треба з цього робити висновки. Як ви думаєте, чим може це позначитися для України, оцей вихід Англії із Єврозони? Ну, це вже чути було і по трибунах, і по футболу. От коли Англія забирала м'яч і починала організовувати атаки, весь стадіон, тобто вся Європа, яка там знаходилася, свистіли. Це вже не лише футбол, це серйозніші речі. Це вже називалося показати своє відношення, в тому числі і в політичному сенсі, мені здається, своє неодобрення, несприйняття тої ситуації, яку створила Англія. Ну, але демократична країна, самостійна, там все розписано у Євросоюзі, в тому числі і можливість виходу, і умови виходу, і так далі. Англія, скоріше, зробила такий прагматичний економічний крок, щоб убезпечити себе, скажімо, від великих втрат біженців, перебування у Євросоюзі і все, що з тим зв'язано, в тому числі біженців, в тому числі ці всі затрати і втрати, тому що будь-яка країна, будучи в будь-якому союзі, десь має свої обов'язки, свої зобов'язання. І Англія як така ключова фактично країна. Фактично вона ключова. Одна із апологетів, там кажуть, основа будь-якого союзу, тому що вона входить у, скажімо, трійку самих найсильніших держав світу. Так що це велика подія. З цим треба буде щось опять же робити, і тому вже Євросоюзу. Будемо бачити, що буде далі. Для України як це може позначитися? І для Закарпаття наші люди масово працюють, в тому числі в Англії, в Лондоні і так далі. Є різні судження. По-різному там політологи, політики суждають. Одні кажуть, що це полегшить Україні входження, відкриє там двері, зробить зелене світло. Інші кажуть, що це буде вести до подальшого розпаду Євросоюзу. Там і ще заявляють деякі політики, що теж би не проти. Вже Франція на черзі, да? Не проти би вийти. Ну, це була структура Євросоюзу досить така в позитивному сенсі. Добра, тому що... чому була? Вона ж залишається чи вона? Вона вже не така, як вона була. Так що і в зв'язку з цими східними подіями багато чого змінюється і багато хто ставить, скажімо, вже шлагбауми і між собою, і між своїми кордонами. І можливо, така тенденція. Події на Близькому Сході ти маєш на увазі чи на Сході України? На Близькому Сході. На Близькому Сході. На Близькому Сході, скорше. Сашо, ти що думаєш з цього приводу?
Я особисто свою думку вам можу сказати, що Європа Україну не чекає. Чесно вам кажу, ми їм не потрібні, і це Голландія прямо сказала, що нам ще зарано туди. Якщо чесно, я з ними повністю згідний, тому що нам ще зарано туди. Нам треба готуватися, готуватися і готуватися. Нам треба мінятися. Нам треба у внутрішньому плані мінятися, щоб нас там бажали. А поки ми поміняємося, нам зовсім може все по-іншому у них поміняти. Якщо заздалегідь, зараз я не знаю, хто на себе візьме відповідальність сказати, що буде через рік, що буде через два, тому що у світі кардинально все змінюється. Кардинально все змінюється, так що що буде на слідуючий рік, я не можу. Но на даний час Євросоюзові не до нас. Ви робіть, ви старайтеся, а там будемо бачити. У них своїх є багато проблем. Вони не знають, як зараз вилізти з того, що задала Англія. Тому що там вже, як казав Іван Юрійович, вже і другі країни готові вийти, другі хочуть робити референдум. Так що виграє від того Україна чи програє, покаже час. Зрозуміло. Виграє, програє, це політика, тобто да. Брексит політичний, повертаємося до футбольного. Я хотів би, щоб ви зробили буквально прогноз. Хто буде чемпіоном Європи? Ну, особисто я на ту команду, яку я поставив, вона вже випала. Вона вже випала, так що, опять же, говоримо, непередбачуваний чемпіонат, тому що ті команди, лідери, вони вже деякі з них повипадали. Ну, зараз особиста моя думка, з цих команд непогано Італія непогана, Німеччина непогана залишилися. Французи, вони як господарі, вони слабеньку гру показують, якщо чесно. Бельгія, я думаю, не та команда, яка виграє чемпіонат. Уельс, там непоганий він, але так само може дійти, може не дійти до фіналу. Я думаю, що або Італія, або Німеччина. Я думаю, так, як найбільш стабільна команда, яка має досвід у таких великих, скажімо, змаганнях. Італія має найбільше шансів, тому що вона може здолати будь-яку команду. Ці молоді команди чисто стратегічно, чисто тактично, фізично і може по всякому рівні, по моральному аспекту можуть не дотягнути до кінця. Італія може. Італія може і Італія переможе, так? Італія, я думаю, що переможе Італія. Добре, в мене більше запитань немає. Дякую вам за знайшли час. Ми дякуємо. Про політику. Дякуємо.